Депутат Черкаської міської ради Андрій Куча просить у найкоротший термін скласти графік демонтажу незаконних торгових споруд. За його словами, їх у Черкасах близько 300. Більшість із них належить черкаським депутатам. І незважаючи на мораторій на їх встановлення, щорічно їхня кількість збільшується. Тож сьогодні на цю тему поговоримо у програмі «Реформи у дії». Уже за 3 роки, оскільки депутати цієї каденції і попередньої говорять, накладають мораторії, змінюють положення про встановлення там МАФів, все одно, навіть після встановлення мораторію, незаконні МАФи будуються, встановлюються. Ну, як правило, ці МАФи там належать певним депутатам. Там людям, які мають певний вплив і відчувають собі якби безнаказаність. Ми, по-перше, не можемо знести ніяк незаконні споруди, які вже стоять близько там 5-7-10 років, але даємо, виконком дає нові паспорти прив'язки, дає нові дозволи на встановлення нових кіосків. Наша знімальна група разом із депутатом Кучею зробила своєрідний рейд торговими точками, розміщеними у так званих тимчасових торгових спорудах, попередньо взявши їхній офіційний список у міськраді. Ми цікавилися наявністю дозволу на розташування кіосків. Першим об'єктом, який потрапив у поле нашого зору, була точка з напівфабрикатами. Знімальній групі тут не раді. Продавчиня стверджує, дозвільна документація є, але вона знаходиться у власника. Оце все, що там є, все там стоїть. Я більш нічого не знаю. У мене більше немає ніяких документів. Дозволу немає? Та от куди ж я знаю? Я ж продавець. Все. Чеки. Дивіться, що вам треба, от там все є. Власником цієї точки є депутат Черкаської міської ради Валерій Міняйло. Депутат-бізнесмен підтверджує, що є співвласником цієї точки і відповідну документацію має. Напівфабрикатами торгує у 10 кіосках. Стверджує, платить податки в бюджет міста. Додає, ще був павільйон у мікрорайоні Лісовий, який депутат продав, але документи чомусь і досі оформлені на нього. На питання, чи отримує бюджет міста надходження від цього павільйону, реагує агресивно. Ви спочатку заробляєте, створюєте щось, а потім будете говорити. Тому я плачу все, що моє, я плачу. Тому що земля на мені, але я доход там не отримую. Це так, да, це кіоск, так, да, да. Ми вместе співпрацюємо. Да, а да. Документація на його розміщення є? Конечно. Куточку споживача немає? Ні, у мене є, у них є навіть оформлений режим роботи. Ну, значить, я їм роздав все, значить, вони ще не положили. Ну, у мене навіть режим роботи є, все є. Всі оформлені, всі, вони ще були, перша сесія у мене з 2008 року, перший. Я першу сесію мені депутати надали, розробку на дозвіл на розробку документації, я розробив, а потім сказали зась. І отак я просив їх, і так і не зробили. Ну і от час, скільки, 1,5 року тому назад я вже оформив всі МАФи, і всі 10, всі законні. Неподалік від однієї із торгових точок депутата Міняйла розташована торгова точка з продажу м'яса. Тут людно і прилавки тішать око різноманіттям товару. Паспорту прив'язки цієї торгової споруди у куточку споживача ми також не побачили. Але продавчиня запевнила, усю документацію мають. У нас все є, дозвіл, все є, санкнижки, все як положено. Руки є, де помити у вас? Є. Туалет, руки помити, всі умови абсолютно. Каса, будь ласка, чеки, термінали, все як положено. А ось ця торгова точка є у списку незаконно встановлених. Подейкують, що вона належить ще одному черкаському депутату. Тут продають слабоалкогольні напої та товари до пива. Ми побачили, як тут наливають алкоголь на розлив, але коментувати ситуацію знімальній групі відмовили. Проте поспілкуватися із постійним відвідувачем цього закладу нам таки вдалося. Він відкривається в 6 часов, тоді все закрите. Все, а він відкритий. Вам там наливають 50 чи 100? Звісно. Скільки платите за 100 грамів горілки, випитої у цьому кіоску? 12,50.
скільки разів за день сюди заходите? Як прийдеться. Де ще у вашому районі так само наливають? Я більш нікуди не хочу. Школярі, яких зустріли навпроти центрального ринку, розповіли, купити алкоголь у Черкасах можна без проблем, головне – знати місце. Яна та Ірина кажуть, їхні знайомі часто купують заборонене у магазині садочок. Заради експерименту ми попросили школярок купити тут наливку. Цього разу їм відмовили. Були випадки, коли продавали і алкоголь, і цигарки саме у цьому магазині. Були випадки. Коли це було? Ну, десь приблизно місяць назад точно, і 2 місяці назад теж також точно. Ну, тричі я була свідком особисто. Ми хотіли купити сигарети та наливку, але нам продавщиця відмовила. Сказала, що потрібні паспорти. І без паспортів ніяк. Також вирішили дослідити, наскільки доступними для неповнолітніх є сигарети. І до експерименту залучили черкасця Михайла. Йому 17. Хлопцеві так і не вдалося купити бажаний товар. Скрізь вимагали паспорт. Я отримав відповідь – паспорт. На що сказав, забув вдома. І вона сказала, що не можна. А як часто до вас звертаються діти до 18 років? Буває. Звертаються часто? Так, да, буває. А бувають такі випадки, що ви стомилися і не запитали про те, чи є паспорт? Ні, ну, сьогодні все одно спрашую. Покажіть, будь ласка, документ на встановлення пальчиком. Покажіть, де він знаходиться. Дозвіл на те, що цей кіоск є законно розміщений. Дозвільна документація є. Скажіть, а буває таке в вашому житті, що ви випадково продаєте сигарети малолітнім? Ні, я завжди спрашую паспорт. Ось в цьому кіоску, розташованому у центрі міста, також продають сигарети та алкоголь. У куточку споживачами побачили ліцензію на продаж товару, а паспорта прив'язки споруди до цього місця – ні. Ця точка є у списку незаконно розміщених. Де ви можете ознайомитися з тими документами, які там є? Тобто дозвільна документація на розташування цієї торгової точки відповідає? Ліцензія, свідоцтво, торговий патент, ось, будь ласка, предоставлені. Отже, щорічно кількість торгових споруд у Черкасах збільшується. І якщо у 2014 році було видано Черкаською міською радою 122 паспорти прив'язки технічної споруди до місця розташування, а у 2016 році 60, то у 2017, незважаючи на мораторій на встановлення подібних торгових точок, 99 дозволів таки видано. Тож станом на сьогодні у місті функціонує близько 725 торгових точок. 300 розташовано самовільно, незаконно і на власний розсуд. Депутати говорять, з цією ситуацією обов'язково справляться і над проблемою працюють. Я підтримую абсолютну ініціативу Кучі Андрія Івановича, який вийшов на сесію Черкаської міської ради і запропонував, всі незаконні мали архітектурні форми мають бути прибрані. І при цьому ми своїм голосуванням це довели, що ми підтримуємо саме цей депутатський запит. Аби з'ясувати, чи складено графік демонтажу незаконних споруд та які саме торгові точки планують зносити, чи застосують штрафні санкції до тих, хто веде незаконну діяльність, ми звернулися до начальника управління муніципальної інспекції Черкаської міської ради. У коментарях він відмовив. Дівчинка, я вам отдам. Що? Я вам отдам. Ви відмовляєте кожного разу, коли я вам телефоную, і це вже 5-й раз. Я вам всі роботи, ви мені Отже, чи продовжать свою дію самовільно встановлені кіоски у Черкасах, чи депутати Черкаської міської ради все ж таки вживатимуть обіцяних заходів, ми поінформуємо вас у наступних випусках нашої програми. Сваї битися не будуть. Сваї забиватися не будуть і працюючу техніку з території днями приберуть. Спорудження 5-поверхових будинків на перехрестя Козацької та Героїв Дніпра призупинено. Відповідний припис представнику забудовника вручили 4 вересня. Як тільки на цій ділянці розпочалися підготовчі роботи, мешканці сусідніх висоток звернулися до міськвиконкому зі скаргою. Замість нових забудов вони хочуть бачити тут парк та мати вільний доступ до Дніпра. Крім того, громада сумнівається у законності цієї забудови.
після того, як директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін дав містобудівні будгаранту, до мене на депутатському прийому, як до депутата по митниці, почали звертатися дуже багато жителів, які виступали категорично проти, які чули навіть те, як забивають сваї, які скаржились на це. Управління Державного архітектурного будівельного контролю Черкаської міської ради провело позапланову перевірку будівництва і за її результатами встановлено, що виготовлений проект не відповідає містобудівним умовам. У зв'язку з цим детальний план забудови території відмінили, а будівництво призупинили. Аби його остаточно заборонити, звертатимуться до Києва з метою відміни містобудівних умов. Призупинено нашим черкаським ДАБК це будівництво в зв'язку з тим, що є невідповідність проєкту до земельної ділянки, яка була дана за призначенням. Ми очікуємо, що все-таки Київ нас почує і випише наказ на те, щоб обласна ДАБК провела перевірку, і вже у обласній ДБК є всі можливості відмінити містобудівні, які були надані департаментом містобудівництва та архітектуру. Забудовник отримав припис, з його умовами не погоджується. Аби оскаржити це рішення, позиватиметься до суду. Але запевняє, якщо будуватися не буде дозволено, вимагатиме компенсації збитків, адже дозвіл на будівництво отримав у Черкаській міській раді. І уже витратив на будівельні роботи більш як 10 мільйонів гривень. Немає будівлі, як можна говорити про пожежну безпеку всередині вже існуючого будинку, якщо його ще немає. Ну, далі будемо ми вже звертатись, будемо надавати усі необхідні документи, відповідні органи щодо відшкодування нам збитків, так як нами було надано усі необхідні дозвільні документи для будівництва. А тим часом, поки питання остаточно не вирішене і невідомо, чи будуть зводитися п'ятиповерхівки, є люди, які вже купили тут житло, сплативши більш як $500 за квадратний метр. На даний момент вам такої інформації не можу надати. Приблизно одну квартиру купили чи 10? Одну.